У липні 1993 року у Харкові було відкрито обласний центр «Інваспорт». Дмитро Малафій у системі спорту людей з інвалідністю вже не перший рік. Сам у минулому підкорював легкоатлетичні манежі, а зараз керує харківським «Інваспортом». Перш за все, це соціальний процес, що люди інтегруються до спільноти, люди займаються, люди спілкуються. Проходить певний процес не тільки фізичної, але й якоїсь моральної реабілітації. Люди стають більш відкритішими до спілкування. Що багато діточок, спортсменів, коли приходять, є таке в них, що вони як в ракушки закриті. Завдяки от заняттям спортом, що вони впадають в цю ж середу, там, де і такі ж, як вони, діти відкриваються, діти стають більш, як в очах починає палати таке, як вогник, що він комусь потрібен, що це йому потрібно. Ну і потім вже, якщо дитина займається, вже є і певні результати, певні досягнення, то вже стоїть якби і потрапити до збірної команди України, виграти медаль, вже це являється основною і фінансової незалежності, і якби ще більше інтеграція до спільноти. З кожним роком кількість осіб, які бажають займатися і спортом, постійно зростає. Появляється зараз, по своїй роботі бачу, що на прикладі Харківського центру, що дуже багато появляється молодих перспективних спортсменів, талановитих, у яких є бажання тренуватися, займатися спортом, фізичною культурою. В цілому по Україні теж йде великий ріст, дякуючи засобам масової інформації, соціальним мережам, то йде більш така популяризація спорту інвалідів, що спочатку було таке, що люди навіть не деякі в Харків приходили, ми навіть не знали, що є така система інваспорту. Я ще повторюю, що завдяки соціальним мережам, засобам масової інформації, кількість людей, які бажають займатися фізичною культурою і спортом з інвалідністю, вона постійно зростає. Як правило, всі керівники спортивних баз – колишні спортсмени. Вони прекрасно розуміють, що таке і тренування, і все. І тому вони, бачачи наші результати, наші досягнення, вони якби практично всі бази йдуть на певні пільги. Десь, може, там безкоштовно запускають, десь різні моменти, скажімо так, бувають, але перешкод, щоб саме люди займалися спортом, немає. Всі йдуть на поступки, всі розуміють, всі приходиш на базу, той же басейн чи легкоатлетичний манеж. Ми знаємо вже ваші результати, молодці, ми вас вітаємо, це просто фурор. Тому завдяки якби і росту результатів, і показаних результатів на міжнародних змаганнях, звичайно, нас пускають в спортивні бази без певних там перешкод чи якихось заборон. Максим Варакса – спортивна гордість Харкова. У місцевому басейні він займається з дитинства. 8 золотих медалей на 3 паралімпіадах. Захмарний здобуток плавця з ураженням зору. Спорт мене привів мой отец, он является первым тренером в 3 года, то есть буквально с этого бассейна я начал в 3 года, и вот мне сейчас 33, 30 лет я занимаюсь плаванием, то есть я занимаюсь своим любимым делом. Да, отец привел меня и, ну, как бы он направил. То есть человек, если он не хочет этим заниматься, он когда-нибудь, но он уйдет с этой полосы. То есть я доволен тем, что я остаюсь в спорте, я занимаюсь плаванием. Благодаря отцу, что он меня привел, и нынешнему тренеру Кике Васильевичу, который меня вывел на все эти результаты, на все эти победы. Все, что мы с ним, скажем так, вытерпели и к друг другу, и ну, вообще как бы прошли огонь и медные трубы, ну, достойный был путь. Вся система построена очень дружно, то есть нету таких каких-то конфликтующих там с какими-то другими областями. То есть все дружно, одна большая команда, и нету такого никаких там разногласий. То есть мы всегда выступаем как единое целое. Ну просто Харьков иногда оказывается
там на каком-то уровне чуть-чуть выше, где-то хуже. Ну, я считаю, это в общем система работает. Это не то, что там работает Харьков лучше, или там Днепропетровск хуже, или там Киев лучше. Это сама система. То есть она поставлена так, чтобы люди выдавали максимальный результат. И, ну, как бы, и эта система с каждым годом становится лучше и качественнее. То есть спортсменов готовят более качественно к большим соревнованиям. Главная задача нашей школы – это привлечение максимального количества детей с инвалидностью к регулярным занятиям физической культуры и спорта. Это, ну, содействие, чтобы развить их способности в выбранном виде спорта, удержать их в школе, в нашей, чтобы ребята поверили в себя и добивались высоких спортивных результатов. А для этого надо, ну, хорошо трудиться и попадать в сборные команды области, в сборные команды Украины, чтобы уже выступать на всеукраинских соревнованиях, на международной арене, прославлять наш город, нашу страну. Главная составляющая, конечно, еще работы школы – это работа тренеров. Тренеры у нас, нам очень повезло. Тренеры у нас очень квалифицированные, опытные. У нас работает на данный момент 23 тренера. Среди них у нас 2 человека заслуженных противника, 4 человека у нас заслуженных тренера Украины. Есть у нас тренера, которые сами. Один тренер – заслуженный мастер спорта, один тренер – мастер спорта международного класса, 6 тренеров у нас мастеров спорта, 4 тренера высшей категории, 6 тренеров первой категории, ну и все остальные у нас второй категории. То есть именно тренерский состав у нас очень хороший, который вот именно своей работой, своим вот таким, знаете, оптимизмом, своим каким-то фанатизмом, работая с детьми, добиваются таких высоких результатов, потому что я, ну, могу смело сказать, что наша школа одна из самых ведущих в Украине. Я никогда не делю спортсменов с ВАДом и здоровых, они вместе тренируются вместе. Единственное, что я знаю, противопоказания некоторых спортсменов, и не даю некоторые упражнения или физическую нагрузку, которая им противопоказана. А так я их не делю на здоровых или инвалидов, у меня такого нет. Дети ж как, они между собой общаются, и она говорит: я хожу там на легкой атлетике, ну как, мне очень нравится, можно я приду попробую? Можно, попробую, ой, классно. Еще кого-то пригласи. И вот они идут, родители между собой общаются. То есть я думаю, за харьковским, как говорится, этим самым будущее, особенно вот за молодыми спортсменами, очень перспективное, очень хорошее. Спорт занимает, играет большую роль в их жизни, потому что ребята могут себя показать в спорте. Вот сейчас по-глухому человеку с какими-то ограниченными возможностями тяжело найти работу, тяжело занять какое-то место в жизни. А при помощи спорта, во-первых, ребята имеют, даже вот на примере нашего иноспорта, они учатся, они заканчивают школу глухих, потом некоторые поступают в институт физкультуры. И потом становятся прекрасными педагогами. Вот у нас в инваспорте много работает бывших глухих спортсменов, которые, наверное, как нигде, как ни в каком инваспорте, где очень много тренеров глухих, которые продолжают успешно работать с ребятами. До складу національної збірної з паралімпійських видів спорту щорічно входить більше 100 спортсменів з Харкова. Наприклад, Максим Крипак і взагалі став відкриттям останньої паралімпіади в Ріо, здобувши 5 золотих нагород. Такі результати дають поштовх до розвитку у всіх сферах. Після Олімпіади в Ріо вже з'явилися у нас і зірочки з плавання, і легка атлетика у нас поступово піднімається. Тому з'явилось багато молодих перспективних спортсменів, які, напевно, вже на іграх в Токіо, я думаю, що зможуть завоювати медалі і прославити нашу державу. Влада дивиться на результати, що зростають результати, з'являється вже більша кількість спортсменів, членів збірних команд України, іде, якби, звертають увагу і виділяється вже більше коштів на спортивно-массовую работу. Наша школа сейчас все-таки больше повернулась в направлении большого спорта. Поэтому у нас всего лишь 2 группы реабилитационных, все остальные группы у нас именно спортивные. Спасибо Валерию Сушкевичу,
который все делает для того, чтобы инваспорт существовал, начиная вот с самых маленьких соревнований и заканчивая самое, всегда находится непростая ситуация в стране. Но еще такого никогда не было, чтобы отменили соревнования или не поехали на сборы. То есть средства нужны немалые для этого всего. И, конечно, огромное спасибо Валерию Сушкевичу, нашему президенту, который очень много для этого делает. Ну и наряду с президентом спортивной федерации глухих Леонидом Косицким. Вот эти два человека, которые болеют за спорт. Ну, иногда нам, честно говоря, завидуют даже здоровые тренера, которые занимаются со здоровыми, потому что такие условия созданы. Конкуренція зі здоровими спортсменами викликає захоплення. Наприклад, нечуючі представники спортивного орієнтування вражають своїм рівнем підготовки. Спортсмени-лідери, які входять в збірну команду України, вони ж входять в збірну команду області, і вони ж є кандидатами в збірну України по здоровому. Хоча дуже тяжко спорт, глухих він особливий, там, із-за деяких проблем, зв'язаних з фізіологією глухого чоловіка. Неразвитая, плохо развитая дыхательная система. Вот. Сложнее участвовать в соревнованиях здоровых, но постоянно один хороший уровень. Сборная Харьковской области, кстати, является по спортивному ориентированию лидером на Украине уже продолжительное время. Головна мрія кожного, хто працює з особливими спортсменами – це максимальна доступність міських споруд. Високі спортивні результати – це один з способів нагадати про це. Сам розвиток інфраструктури в багатьох випадках не дає можливості реалізувати все це на повну силу. Деякі спортивні зали знаходяться на других поверхах, на третіх поверхах, не завжди є ліфти, і тому в цьому виникає дуже велика складність. Так, люди займаються, у людей є бажання, є як стимул, до чого рости, куди рости. І ці всі перепони саме інфраструктури, безбар'єрність, доступність – це основна така проблема, що заважає розвитку іменно паралімпійському спорту. Повільно, якби, з потугами, але воно йде. Десь встановлюються пандуси, десь встановлюються підйомники, але якби, воно все йде, ну, дуже складно чи дуже повільно. Хотілося б цей процес прискорити, але не завжди в нашій владі воно є.